Витинанка на новий лад. Львівська художниця Олена Турянська відновлює давнє українське мистецтво. За процесом створення унікальних декорацій із паперу стежила Ірина Іванова. Створювати витончене мистецтво з нічого. Таким незвичним хистом наділена львівська художниця Олена Турянська. Ось уже 30 років жінка працює в давній українській техніці витинанки, в якій створює модерні шедеври. Я вирізаю діру. Діра – це ніщо. По суті, в мене ніщо. Тут є формотворчою складовою. Тобто просто без дірок – це просто шмат паперу. Моє зображення проявляється нічим, воно проявляється дірками в папері. І оцей момент мені найбільше, напевно, в цьому всьому подобається. Колись Турянська захоплювалася малюванням на склі, однак згодом зацікавилася іншим матеріалом – папером. Пензлик замінила на ніж. Спершу надихалася зразками народних витинанок, а там, опанувавши техніку, почала створювати власні шедеври. Пошук гармонії та симетрії у витинанці потребує неабиякої точності, зосередженості та фізичних зусиль. Монотонні рухи дуже фіксовані, вони, на жаль, за стільки років трошки впливають на зв'язки. І тому я працюю з бандажем. Ну, рівно ж так само, як і тенісисти замотують руки. Витинанки були особливо популярні в Україні в 19 столітті. Зокрема, як декоративний елемент серед незаможного населення. Завдяки зусиллям Турянської та інших митців, які працюють з витинанками, дірчасті орнаменти повертаються в сучасні інтер'єри українців. Для мене було дуже важливо дати змогу людям бачити оту дати можливість людям бачити те, що створила Оленка, власне, оту безкінечність, ту лаконічність і ту гармонію, яка отут є закладена в таких мінімалістичних і ідеальних прорізах і композиції. Роботи Олени Турянської – часті гості мистецьких галерей не лише в Україні, а й за кордоном. Зокрема, побували на виставці в Берліні. При цьому сучасні витинанки не поміщають під захисне скло. Обрамлені звичним способом, ці орнаменти більше скидаються на звичайну графіку і втрачають свою тривимірність, яка виникає завдяки грі тіней. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.